на сьогоднішній день, ну, кожний будинок інтернат, значить, відвідується уповноваженими Верховної Ради з прав людини. Ну, це не тільки будинки інтернату, це і психоаналітичні всі установи. Тому що ми ну, на сьогодні, ну, є така практика внезапна, і ми повинні завжди, ну, тримати це питання на контролі. Відвідали Гадяцький, є пропозиції, значить, обладнати ліфтом будинок інтернат. У нас це питання на контролі. Виготовлена у нас проектно-кошторисна документація департаментом будівництва. Значить, по закінченню військового стану, значить, ми виносимо на цю сесію. Виносимо, да? Коригування. Ми надали вчора Слободян, є висновок пропозиції, щоб встановити лифт. Да. Вони сказали, що вони до кінця цього року все це зробили. Все, да. 1 500 000 зовнішній ліфт, значить, сучасний, нам дуже потрібно. Ми вирішимо це питання. І друге, там, значить, на сьогоднішній день завершується ремонт відділення на 30 ліжкомісць для внутрішньопереміщених осіб. І є питання, значить, проведення після цього по благоустрою території. Ми будемо просити кошти на проведення проєктно-кошторисної документації, щоб... Які запитання?